Вітання, Катерина Супрун, Олександр Чиж, 30 жовтня, понеділок. У мене тут сонечко встало з-за гаю, телепузики кажуть, вітаю. От, переробив трошечки. Привіт! Телепузики кажуть, привіт! Що ти вводиш в оману людей? Я пам'ятаю з дитинства. Я ж кажу, переробив трошки. Друзі, привіт усім. Понеділок, оця вся історія, закінчується жовтень. Він насправді дуже теплий і мене це встраює, тому що я не люблю холоди. Я розумію, що в різних регіонах температура різна. У нас поки в Дніпрі дуже тепленько, і сьогодні обіцяли навіть 20 градусів. От, тому отримуйте останнє проміння сонця, вітамінчик Д, оце все, бо потім оце от почнеться вся історія зі снігами, туманами і холодами. От, тому не зволікайте. Якщо говорити про те, що в інформпросторі, я не знаю, давай сьогодні без ліричного вступу, бо я не знаю, що тут говорити. Багато що є. У нас багато всього накопичилося, і за вихідні в тому числі. Єдине, що нагадати глядачам, що нас показують і на Scripin.ua, і на UMN, тому обидва канали активнічайте в обох каналах, це важливо, тому що UMN вийшов з довгого складного бану, відбили цей канал, і відповідно на нього буде повертатися контент, тож, але його треба спочатку трохи оживити. Вибачте, тут входить біля мене кіт, йому ж більше немає в квартирі місця, тільки отут от біля ноутбука, біля мене сидіти і своїм носом пхати в камеру, так що це він трусить все, якщо що. А так, ставте вподобайки. Ставте вподобайки і пишіть в чаті. Ні, там не видно було насправді просто ім'я. Дякуємо, що підтримуєте наш фонд на ЗСУ. Це важливо, тому що зараз зміна сезону і військовим потрібна допомога. І в таких елементарних штуках, як замінити шини, ТО, автівки провести або що, і гроші потрібні. Ми якраз для цього фонд наш і створили, щоб такі точкові закривати збори. Ну і донейт на Scripin.ua, ранкову каву, якщо вам хочете з нами поділитися ранковою кавою, можете поділитися за QR-кодом біля Сашка, обрати зручний спосіб. В описі під відео також є всі посилання. Якщо вам релігія дозволяє, а мала би дозволяти. Це така вводна частина. О, дякуємо, бачиш, як це працює. Катерина. Тоді Катерина Маримух, я її вже вивчив. Вона завжди от щодня потрошки кидає. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Дякуємо. Ну, будемо вважати це ліричним вступом, але вночі, ніч була більш-менш спокійною, але не без трагедій. Спочатку за Дніпро скажу, тому що є повідомлення від Сергія Лисака, Дніпропетровська ОВА. Вночі оборонці з ПВК «Схід» збили в небі над областю дві ворожі ракети. Уламки упали в Дніпровському районі. Просто тут треба розуміти, що Дніпровський район, він навколо Дніпра. Він доволі великий насправді, але це вже так ближче до міста. Там, на жаль, пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок та авто. Нікополь агресор двічі обстрілював з важкої артилерії. На щастя, минулося без загиблих та поранених. Але, друзі, є і погані новини з Херсона. Вони, в принципі, ледь не щодня приходять звідти. І в суботу, і в неділю були обстріли і Херсона, і населених пунктів, туди, куди дістає їхня артилерія, і були смерті, і, на жаль, є повідомлення, що одна загибла, троє поранених, це за минулу добу, я правильно розумію? Близько опівночі армія РФ тимчасово окупована лівого берега обстріляла центральний район міста. Ми, в принципі, в суботу вам показували обстріл, нічний обстріл з п'ятниці.
на суботу жахливий, коли ракета прилетіла просто в самий центр міста, і там було багато руйнувань. Це вже про новий. Були пошкоджені, да, це про сьогоднішню ніч окремо. Були пошкоджені, зокрема, багатоповерхівки. На жаль, одна з квартир внаслідок влучання загорілася. Загинула жінка 85 років. Інша постраждала з опіками та отруєнням, продуктами горіння, доправлена до лікарні. Ще двоє поранених ушпиталені в стані середньої тяжкості. І там є фото, Влад, наступне. Це вже обласна прокуратура Херсонська показала влучання там в цю квартиру вночі. Да, оце. Очевидно, що ДСНС прибуло одразу. Ну, бачите, що там щось загорілося. На жаль, бабуся загинула. От. Тому, що я вам хочу сказати? Нема тут що говорити. Дамо слово Олександру Прокудіну, який вчора якраз записав відеозвернення чергове про те, що треба евакуйовуватись. Там інформація про дітей, здається, є, що ще 600 дітей перебувають в районах небезпечних. Я не знаю, як діє ця примусова евакуація, якщо ще 600 дітей перебувають. Ну, давайте Прокудіна, потім послухаємо його і обговоримо. Здоров'я бажаю, незламні херсонці. Досі у вкрай небезпечних громадах Херсонщини залишаються діти. Мова йде про 23 населені пункти, звідки оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб. Це рішення не якась там чиясь примха, це пов'язано з тим, що російська артилерія та авіація рівняє ці населені пункти з землею. Тому знаходитись там вкрай небезпечно, особливо дітям. Тільки за п'ятницю звідти вдалося евакувати 32 дитини з їхніми родинами. Вчора 9 дорослих і 4 дітей, а з 24 жовтня вже евакуйовано 147 дітей. Зараз вони та їхні рідні у безпеці. Вони отримують всю необхідну допомогу. Проте на території населених пунктів з непростою безпековою ситуацією залишається 637 дітей. Понеділок, завдяки допомозі першої леді Олени Зеленської з Херсонського та Бориславського районів, евакуюють понад сотню дітей разом зі своїми батьками. Вони вирушать до Яремча. Для них підготовлено місця для проживання у санаторії. Спільно з правоохоронцями та волонтерами продовжуємо говорити з батьками, вмовляти їх виїхати. Будь ласка, не відмовляйтесь від евакуації. Впевнений, кожен батько і мати хоче лише найкращого для своїх дітей. Тому прийміть вірне рішення на користь безпеки і щасливого дитинства вашої малечі. Слава Україні! Героям слава, і насправді, дуже правильні слова. Не знаю, як донести людям цю небезпеку. Очевидно, мають активно працювати психологи. Ми вже неодноразово про це говорили, тому що небезпека, її неможливо попередити ніяк. От. Ніяк. Тобто тут це не про повітряну тривогу йдеться, коли є час на ухвалення рішень. Це йдеться про артобстріли і все, що з ними пов'язане. Ну, теж дивлячись де, тому що ми з тобою говорили про Харків, що там спочатку прилітає, а потім звучить повітряна тривога, тому що там Ну так три. тому з Харківщини так само евакуйовують людей. Так, ну. Не знаю, скільки будуть просити евакуйовувати людей про евакуацію, стільки будемо показувати. Якщо допоможе вам, нашим глядачам, умовити своїх друзів, знайомих, родичів, не знаю, когось ще, хоч пару людей евакуювати, то будемо це робити і умовляти, тому що це не життя. Ну, і я ще раз нагадаю, що от ми і в суботу говорили про загибель людей на Херсонщині, і в неділю Бориславський, здається, район чоловіка поранило, його не змогли доставити, ну, не встигли доставити до лікарні, чи він в процесі доставляння до лікарні, він помер. Ну, і от, будь ласка, сьогоднішня ніч ще одна жахлива.
Це хочу згадати. У нас якийсь, ну, чи бот, чи якась дивна людина в суботу прийшла в чати і каже: Херсонщина обстрілюється, треба зупиняти війну. Знаєш, типу, ну так, треба. А зупинити війну як треба. Ну, а як буду зупиняти? Да. Я Ну, просто будь ласка. на всі ці люди, які так говорять, в мене от, а яким чином будемо зупиняти? Що будемо робити? А ну давайте. Я не знаю. Хочеться запропонувати, ну, типа, от шкільна доска, крейда, будь ласка, розпишіть, як треба зупинити війну. Да, Такий от, розумний. ну, давайте. Це мені до речі, це мені нагадало ту жінку, з якою я, ну як, я не сварилася з нею в потязі, але вона розказувала, вона теж, до речі, з Херсона, і розповідала десь отаке теж, що треба, щоб США і Китай сіли за стіл перемовин. Ну, А хто ж їх посадить? да. Так, ну і що, давай побігли, тому що реально матеріалів дуже багато. Побігли ми до рубрики, яку я назвав «Вихідна бавовна Росії в Криму». Значить, вихідна, чому? Тому що на вихідних, не тому що вона виходить звідкись. От. Там поїхали, я думаю, що фончиком, Влад, можна просто показувати, або в третьому вікні, хоча це наші. Ну там все одно ці звичайні відео, це просто огляд такий традиційний. Ти включає, а ми будемо щось говорити. Чорноморськ, російська ПВО стріляла по безпілотникам. Зараз скажу, це було у нас. А там просто чорний екран. Там мали бути спалахи. А, це якраз зі звуком мало бути. Да. Ну, коротше, там не є видно. Звук. Можна прибирати відео, Влад. Там нічого не видно на відео. Тут не просто. Ні, там є звук. А. Ти наступний просто фончиком показуй. Вони дуже забавно, вони прямо відслідковують, кажуть, там безпілотник полетів в район Євпаторії через Чорноморськ, там стріляє ППО, там вони всі сидять в телеграм-каналах, так от слідкують за ситуацією. Це те, що стосується. Та що ж тобі нічого не видно? Значить, там звук має бути. В Євпаторії і районі около 20 минут. Около 20 минут. Слышны звуки беспилотников. Периодически раздается стрельба со стороны Заозерного. А за Озерне, до речі, туди, по-моєму, якісь ракети прилітали. Ну, там це... я не да, точно. Туди точно не принаймні цілились туди. Так, конкретні вспышки от взривів в районі Чорноморського. Це теж десь там. Євпаторії. Ну, це за сьогоднішню ніч було? Ні, це я ж кажу, огляд вихідних. Це було з суботи на за цю ніч. А за цю ніч. А за цю ніч переходимо. Ні, давай тоді так. За цю ніч. Севастополь Розважаєв. От сюди йде. А минулої ночі була атака на нафтопереробний завод у Краснодарському краї. От. Ну, це важливо, насправді, тому що це нафтопереробний завод у Краснодарському краї, а значить, що він постачає? Він постачає пальне російській армії. Афіпський НПЗ це називається. Потім з'явилася інформація, що це якісь джерела журналістам повідомили, що це значить СБУ. Наступне теж можна. От, це вже вибух на самому заводі. Два вибухи там, до речі, були. Говорять про два безпілотники, які долетіли. Міноборони Росії повідомляло, що збило щось близько 30, по-моєму. Ну, вчорашнє повідомлення, я вже забув, багато часу пройшло, і я спав. Ну, але два долетіло. От, і щось там загорілося. Ну, а тепер, так, сьогоднішній Севастополь. Ну, і я ще допомню, що з цього конкретного заводу повідомляли, що якраз снабжають російські війська авіаційним пальним.
Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, але в тих новинах, де йшлося про те, що СБУ причетні до цієї спецоперації, якраз згадувалося, що йдеться про порушення логістичної мережі для окупантів. Ну от, і сьогодні вночі, значить, два повідомлення від, точніше, ніч і ранок, два повідомлення від Розважаєва, дуже смішно звучить, значить, громкі звуки на внешньому рейді над акваторією, по предварительній інформації, Чорноморський флот відбиває атаку безпілотників, це третя ранку, а потім сьома ранку. Якщо бачите дим в районі внутрішнього рейду в Северній бухті, це воєнні, використовують табельні средства маскировки. Напоминаю, запах неприємний, але це абсолютно безпечно. Зазвичай же використовують маскування саме тоді, коли хочуть щось приховати. Можливо, не так вже і відбили атаку безпілотників. Подивимося за новинами. Може, дізнаємося ще щось цікаве. Тут знаєш, що, Влада, ну поверни, от мені оця от фраза в першому повідомленні, про внешні, ну, ми ж що ЄТР назвали, рейди Севастополя, внутрішні і внешні. Вот. На внешнім рейді, це далеко. Це знаєш, що коли були, я вже згадував про це, ну і старші люди пам'ятають, коли були спортивні трансляції в Радянському Союзі, і щось, коротше, в чорно-білому телевізорі оці от починалося шипіння, коментатор завжди казав, що це були поміхи за пределами Совєтського Союзу. А це, знаєш, на внешнім рейді, ну, типу, отам, значить, відбивають атаку. Ну, подивимося, да, тому що, ну, це все сталося в четвертій ранку, нам з Катєю відео ніхто не присилав, як це все виглядає. Да, ну, і ми не в Севастополі. Так, і ми не в Севастополі, тому навіть очима не можемо подивитися. І там ще, це вже так, текстом просто зачитаю, з приводу подій в Севастополі, Мінвбивства Російської Федерації написала, що технічними средствами наблюдення обнаружені два безекіпажних катера, нанесено огневое пораження. Вот. А дими – це, очевидно, противодиверсионное мероприятие. Ну, короче, така історія. Можливо, ну, знаєш, коли по Івану Хурсту приплило, вони теж все відбили. Ні, ну, давай так, якщо прибрати сарказм в їхній бік, може щось вони відбивають, напевно навіть щось збивають, відбивають, але зараз ми нічого не можемо з цього приводу сказати. Потім через два дні, да, з'являється якийсь там Оліногорський гарняк або ще якась біда. Буданов в одному з інтерв'ю сказав, що 70% безпілотників знищується морських. Тільки 30. Ну, так. Да. Треба розуміти, що вони не якісь там речі, які НЛО не збиваємо, всі ракети рушать. Да, ну і річ, про яку не можна не говорити, рубрика «Міжнародна панорама», те, що відбувається там жесть, да. В суботу Цахал увійшов на територію Гази, але потім було повідомлення, що це все-таки будуть поки що точкові операції, а не якби повномасштабний заход на територію Гази. Щоб це не означало точкові операції. Я так розумію, що Хамас, керівник, там же ж якийсь этот, терорист із Хамаза їздив до Москви, домовились вони там якихось громадян з подвійним громадянством, як захоплених в полон, доставити, чи що, коротше, я не знаю. В результаті, я думаю, що всі вчора слідкували за цією історією, як літак з Ізраїля приземлився в Махачкале, і там таке почалося.
Виявляється. Ладно, покажіть оцю фотку. Це от шукають євреїв в турбіні самоліта. Ну, євреї, вони ж зазвичай в турбінах самоліта ховаються. От, почалися масові. Ну, я там різні варіанти бачив. Там ще, причому моя подруга там коментувала, яка мешкає в Ізраїлі, там уже теж, ну, вони ж теж реагують на цю ситуацію. Якби насправді ситуація то жахлива. Ну, бо це, не знаю, расізм, як це правильно назвати. Але Ну, самі євреї жартують, там ксенофобія і шовінізм, все в одному флаконі, вообще, все, що може бути. так, і подруга коментувала, оцей чорт, значить, заглядує в турбіну, а там, знаєш, зробили такий монтаж, і там, коротше, євреї на дискотеці танцюють під какой-то хаос такий жорсткий, електроніку. Було дуже смішно. Хоча сама ситуація, звісно, не смішна. Що там у нас далі? Ну, Ну, ви знаєте, власне, да, що треба вони описати, що аеропорт прилетів не попалися так. на посадкову смугу, почали там бити поліцію. Я до чого? Там можна показати, до речі, як вони з, ну, не поліцію, а цю Росгвардію, хто там у них. Ну, коротше, російських ментов боролися з ними. Це коли їх просили розійтися, а вони чомусь не розходилися, вирішили покачати бобік російський, ментівський. І що виходить? Виходить, що на Росії можливі протести. Тільки вони Їм доволі ще специфічні. й ментів можна побити, Тільки вони доволі виявляється. специфічні і більше схожі на погроми, звісно, і ця тема окрема. Тільки протести не ті. Ну, це не протест, це просто якась, ну, абсолютно хвора, ну, штука, хвора історія, при тому, що, ну, російські медіа на повному серйозі повідомляють, там аеропорт знову під контролем, значить, представників влади, там щось. І ти читаєш, і ти такий: Боже, що це взагалі за історія? І от вони станом на 7:45, значить, знову ж таки, аеропорт повністю під контролем органів правопорядку, встановлені понад 150 активних учасників безпорядків, 60 з них затримані, доставлені в поліцію, значить, 9 співробітників поліції постраждали, двоє в лікарні. Ну і звісно ж, і звісно ж. Голова Дагестана сказав, що в цьому якби, ну, винуваті хто? Звісно ж, українські сили. Звісно ж, протести ізвні регулювалися. У Сказав мене тут голова теж є Дагестана, повідомлення. що прощення не буде нікому, щоб це не означало, я не знаю. У мене тут є повідомлення теж. Оттуда же. Я, вибачте, мовою оригіналу. Дагестан подогрели в основному ресурси із укропії. Тобто, українські спецслужби постарались устроїти розправу над євреями руками дагестанських мусульман. Мені подобається ще наступне повідомлення. Внимание, ЧГТРК Грозний. Чеченський государственный радиокомпания предупреждает жителей Чечни о распространенном фейке. В аэропорт республики не прилетают рейсы из Израиля. Конечно, не прилетают рейсы из Израиля. Ой, да. Ну, але історія про те, що
насправді, якщо станеться якась подія, яка центробіжні процеси в Росії перетворить на зворотні, то ви можете собі уявити, що там за двіжняк, в принципі, почнеться. От, судячи по цим кадрам, уявляється, що... Ну, але треба враховувати, що це дагестанці. Вони люди Кавказу, вони такі гарячі, ну просто південні і по характеру більш емпатійні. Да, будь здоровенька, значить це правда. От, тому подивимося. Але я цілком припускаю, що Белгород буде воювати з Курськом, а Краснодарський край там з Дагестаном, наприклад. Але це все в 21-му столітті, звісно, ну, це повернення якихось речей, які, по ідеї, мали би щезнути ще після Другої світової. Та, ну, ну, і на завершення. Давай так. Як з'явився єврейський автономний округ в Радянському Союзі? Ну, це ж фікція, а не єврейський автономний округ. Ну, та, ну, я ж про це і кажу. Як це сталося? Це що? Як сказати? Узаконений концтабір під відкритим небом? Переселення, якому, типа, дав добро Сталін? Ну, да. Що це взагалі за, що це за формування? Куди мало зникнути після Другої світової війни? Побутовий антисемітизм, розвинутий в Радянському Союзі, був на такому рівні, що досі у нас в якійсь мові розмовній пролітають оці всі фразочки, на жаль, які просто, типу, дісталися з того, що ти десь це чув, при тому, що ти абсолютно поза контекстом якось щось говорити про те, хто ким є. Це ж взагалі ненормально. І, ну, куди він зник? А в Росії він розвинений, я думаю, на такому рівні, що і зараз продовжує бути. А що казати про ісламофобію, як казав Байден? На завершення теми про Ізраїль, значить, там вчергове ООН не змогла прийняти резолюцію про засудження терористичної атаки на Хамас, і там цікаво, хто голосував проти. Ну, дивіться, мусульманські країни, це все, в принципі, ну, якби є певна логіка: Алжир, Бахрейн, Центральна Африканська Республіка, Чад, Конго, Єгипет. Ну, до речі, Єгипет цікаво, да? Він голосує проти, але цих не пускає до себе біженців з сектору Газа. Гамбія, Гвінея, Гаяна, Індонезія, Білорусь. Це ж вообще ясна, да, історія. Казахстан. Ну, але теж, в принципі, дивно, тому що Казахстан може мати ті проблеми, які ми зараз маємо. Ну, Російська Федерація, це ж ви розумієте, що терористи дружать з терористами. ЮАР. Я трошки здивований. Ну, а далі там Уганда, Танзанія. Є, ну, є країни цього, боже, як він, Аравійського полуострова. Це все ясно зрозуміло. У них там свої інтереси і свої уявлення про життя. Але, звісно, Білорусь з Росією мене не дивують чомусь, абсолютно, трошки дивує ЮАР, Мальдіви, до речі. От така от географія. Ну, просто це до того, це навіть не стільки про там голосування, стільки про те, що вчергове ООН показала свою неспроможність і імпотенцію, і що треба всю цю структуру міжнародної безпеки треба змінювати, ми про це 100 раз говорили. Так, ну і що, даємо слово Володимиру Зеленському, поки ви ставите вподобайки, як на Scripin.ua, так і на UAMN.ua, коментуєте в обидвох чатах, тільки там не переплутайте, де ви що коментуєте, тому що я сам заплутався, навіть читаючи чати. От, тому Володимир Зеленський, вечірнє звернення до українського народу. Бажаю здоров'я, дорогі
українці, українки, перша є хороша новина у підсумок зустрічі на Мальті, зустрічі радників щодо формули миру. Погоджено заяву співголів саміту, базову і таку, що єднає. Це правильний сигнал. Що б не відбувалось у світі, головне – це єднання заради реальної сили міжнародного права, бо це єднання заради справедливості для України. Для України і усіх країн та народів, які можуть зазнати агресії. Друге, вже готуємось до важливих кроків, які заплановані на перші тижні листопада. Взагалі цей листопад та грудень мають стати вагомими для України. Це і нові оборонні пакети, розвиток наших відносин з Європейським Союзом, до речі. Готуємо і міжнародні заходи, заплановані в Україні. Активність нашої роботи з партнерами буде незмінною. І третє – це наша вдячність. Важливо ніколи не забувати, як багато людей, різних людей докладають своїх зусиль для захисту нашої держави і українців, для збереження України, стійкості нашої держави, нашого суспільства та кожного і кожної з нас. Тільки за цей день російські окупанти завдали жорстоких ударів по нашій Донеччині, Херсонщині, Харківщині, Запорізькій області. Були також ракети і дрони. Я дякую усім нашим воїнам ППО. Дякую кожному і кожній в силах безпеки та оборони України. А особливо я хочу відзначити сьогодні саме тих наших людей в різних регіонах України, які попри всі складнощі прибувають у будь-який час доби на місця обстрілів, ліквідовують наслідки ударів, розбирають завали, розміновують територію, гасять пожежі, рятують людей, фіксують докази російського терору. Це всі наші працівники ДСНС, всі наші лікарі, працівники екстреної допомоги, комунальники, наші волонтери, наші поліцейські, слідчі та криміналісти, наші прокурори, сапери, піротехніки, усі, хто допомагає. Дякую вам. Окремо я хочу подякувати усьому складу ДСНС України в Херсонській області, а особливо тим, хто працює у місті Береслав та в інших містах і селах, по яким постійно б'ють окупанти, бомби, артилерії. Але наші люди там ніколи не залишаються без допомоги. Капітан Микола Ільчишин, начальник караулу 6-ї державної пожежно-рятувальної частини ДСНС України у Херсонській області. Олександр Чайка, головний майстер-сержант, командир відділення цієї 6-ї пожежно-рятувальної частини. Євген Шатайло, водій, сержант служби цивільного захисту. Дякую за вашу сміливість, за вашу відданість Україні. Запорізька область, ДСНС регіону. Дякую всім вам, кожному і кожній, хто працює заради людей. Особливо відзначу сержанта Андрія Ніколаєнка, майстер-сержанта Олексія Свертнєва, майора Віталія Шеремета та підполковника Назара Кутового, наші пожежні. Я дякую вам, хлопці, і усім вашим колегам. Хмельницька область, по якій російські війська цілять ракетами і шахедами. Я хочу відзначити роботу 18-ї та 21-ї державних пожежно-рятувальних частин ДСНС України Хмельницької області. Особливо Сергій Лихолад, пожежний рятувальник, сержант, також Олег Михайлюк, майстер-сержант, теж пожежний рятувальник, Віталій Захарчук, капітан, начальник караулу, Сергій Бондарук, головний майстер-сержант, командир відділення. Дякую вам. Рятувальники, які працюють на Харківщині, зокрема 44-та та 54-та державні пожежно-рятувальні частини, чиї працівники серед перших прибули в село Гроза після жахливого удару російських окупантів 5 жовтня. Тоді під час рятувальної операції найбільше відзначився сержант Сергій Горбенко, майстер-сержант Олексій Кузу та Дмитро Лагутін, сержант Олександр Сінченко. Я дякую, хлопці, за вашу відданість справі. Дякую всім нашим людям, кожному і кожній, хто пам'ятає, що головне – це дбати про Україну, про українців, про одне одного. Знайти своє місце в народному опорі російській агресії. Битись заради України, працювати заради України. Додавати щось своє до спільного результату українців. Слава усім, хто не осторонь. Це так важливо. Слава нашим воїнам,
Слава Україні! Героям слава! Президент відзначив рятувальників, які насправді завжди першими опиняються на місці прильотів і рятують людей. Тут, знаєш, важко якось, ну, не дарма сили оборони, це всі представники і правоохоронних органів, і надзвичайних служб, так що тут, що тут говорити. Ну і він правильно характеризував події в Дагестані, тому що, ну, та політика, яка є в Росії, вона є людина ненависницькою, і вона, як сказати, ну, вона закладає в людей отакі от абсолютно скотинячі інстинкти, які є. На жаль, я дивився, до речі, говорячи знову таки про це, дивився якесь відео. Воно, здається, взагалі насправді старе, там, де палестинських школьників питали, чому вас навчають в школах. І там, чесно кажучи, те, що відповідали, це діти. Ну, це. Ну, тепер зрозуміло, чому так сталося, коли вони прорвались на територію Ізраїля, тому що їх з дитинства так виховують. Це от до тої твоєї фрази, що коли палестинці навчаться любити своїх дітей, а не ненавидіти ізраїльських. От, і це просто це жесть, моя, звісно. Це не моя фраза, це Голдемейр. То ти її говорила, так, хорошо, Голдемейр. Поправляємо, душніла. Інформаційна. Голда Меєр. Все-таки я не настільки мудра людина, як Голда. Тут, знаєш, треба також місце знати. Чекай, ти ще життєвого досвіду набереш, ти ще молода, все буде хорошо. Може, ти взагалі станеш якоюсь відомою людиною в якійсь сфері. Ну, якщо це відбудеться, колись то це попереду, не зараз точно. Так, повідомляють про вибухи в Одесі, невідомо наразі. Наразі, що саме відбувається, повідомляють кореспонденти, ну, медіа, які там перебувають, залишайтеся в укритті. Єдине. Ну і тривога єдине, зараз що можна. Одеська область, тому цілком припускаю, що йде робота ППО, чергова атака. Ну, але ми не можемо, у нас нема подробиць, ми не в Одесі. Такі деякі подробиці можуть бути, якщо це стається от 10 хвилин тому. Так. Є відео, не пам'ятаю, від якогось з військових, сухопутні сили. Да, від сухопутних сил про те, що головне на війні. Давайте щось хороше, позитивне. Тобто смерті, расизм, шовінізм, ксенофобія. Вони в мене гапікс. А гапікс, під гапікс розумівається, це я і мій підрозділ. Так, да, ми нормально гасили, ми нормально в початку війни набили собі репутацію. І за цим позивним трішки полювали. На повному заряді б'ємо 15-200, на уменшеному 12-800. 50 метрів осколочний снаряд може нанести дуже багато лиха. Навахідна артилерійська установка, 2,1 газіка. Приходилось, да. Там приходилось всю мощність не видавлювати, щоб не попатися. Дуже було, да. З обстрілами тяжко. В певних людях це саме перше, я за це не говорю. Дуже важливий урок, що люди важливіші, ніж громада. І я можу на них розраховувати. Тяжку для мене хвилину, годину, і так же само і вони на мене можуть розраховувати. Вони знають свою роботу, вони її виконують на всі 100%. Давай через 10 хвилин.
по цілі, до бою готові. Воювати треба всім. 80% нашої армії держиться на, тримається на мобілізованих. Постріл! Ну, по-другому ніяк, ми виграємо цю війну. 100%. Ми робимо все по кайфу, по красоті. Стараємося. Заряд свій. Підтримуйте нас. Можна і словом, а можна і ділом. Лучше ділом, чим словом. От і все. Я би сказав, що і словом, і ділом треба підтримувати. І нагадаємо, що у нас є наш фонд на ЗСУ, куди ви, наші глядачі, донейтите, скидаєте ваші грошики, ми їх передаємо нашим військовим. Тому що у нас багато знайомих військових, у них різні потреби. Правильно Катя сказала, що зараз наступає ну, такий вже справжній осінньо-зимовий період. І ви розумієте, що коли у тебе багно під ногами... Холодно і взагалі некомфортні умови для життя, ну це я так м'яко кажучи, то виникає багато потреб. От, будь ласка, дякуємо, не встиг прочитати, кому дякуємо. Так що допомагайте Збройним силам України, якщо не нам, то фонди «Повернись живим», там Стерненко, Птахи Мадяра, всім, кому ви довіряєте. Та, тому... Тому отак от. Ну і дякуємо. Дякуємо, якщо ви підтримуєте наш журналістський проєкт і оцінюєте нашу роботу, ну так, як ви її оцінюєте. І ще раз нагадаю, що маленьких донейтів не буває, і це правда, і доведено багатьма людьми і багатьма зборами насправді. Є повідомлення від повітряних сил станом на сьогоднішню ніч, які результати роботи протиповітряної оборони. Тож в ніч на 30 жовтня окупанти атакували Україну 12 ударними безпілотниками типу «Шахет» та 2 керованими авіаційними ракетами «59». Пуски керованих авіаційних ракет здійснено з ворожих літаків з повітряного простору тимчасово окупованих територій Запорізької області. «Шахеди» летіли з південно-східного напрямку Приморськ, Кахтарськ, Росія. Всі 14 повітряних цілей противника було знищено протиповітряною обороною, зокрема у межах Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської, Черкаської, Житомирської, Хмельницької та Дніпропетровської областей. До відбиття повітряного нападу залучено винищувальну операцію, зенітні ракетні війська, підрозділи мобільних вогневих груп, повітряних сил та сил оборони України. Також опубліковано втрати противника станом на цю добу. Просто додам, що Радіо Свобода говорить про щонайменше 3 вибухи по Одесі. Ну, але будемо слідкувати, я сподіваюся, що це робота ППО. Так. Орієнтовні втрати противника на 30 жовтня, тож за минулу добу мінус 860 окупантів, це 299 тисяч 940, тобто 300 тисяч буде вже завтра, я так розумію, да? Мінус 15 танків, мінус 17 бойових броньованих машин, мінус 14 артилерійських систем, мінус 1 засіб протиповітряної оборони, мінус 1 літак. Вчора прикордонники в районі Авдіївки збили, мінус 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня, це очевидно з урахуванням минулої ночі, мінус 23 одиниці автомобільної техніки та цистерн з паливно-мастильними матеріалами та мінус 2 одиниці спеціальної техніки. Також швидесенько пройдемося по інформації від Генерального штабу станом на 6 ранку. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку військові українські відбили атаку ворога південно-східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення біля Андріївки. В свою чергу сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають
ворогу втрат у живій силі та техніці закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності УСУ в Таврія на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Новокалинове, Авдіївка, Опитне, Первомайське Донецької області. Тут відбили понад 10 атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українським воїнам відбито 20 атак. На Шахтарському напрямку відбили атаку противника південніше Вугледаром. На Запорізькому напрямку ворог 5 разів намагався відновити втрачене положення в районі Роботиного Запорізької області. Успіху нема. Водночас сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. Завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУ Одеса на Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Тож сили оборони завдали 16 ударів по районах зосередження особового складу озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили 6 районів зосередження особового складу озброєння та військової техніки, пункту управління, 3 зенітно-ракетних комплекси та 6 артилерійських засобів противника. Таке повідомлення від Генерального штабу станом на 6 ранку сьогодні. Серед іншого в новинах очільник Авдіївської військово-цивільної адміністрації повідомив, що росіяни перекидають резерви в напрямку Авдіївки, тож штурми продовжаться і, ймовірно, навіть найближчим часом. Ну, треба розуміти, що там ситуація вкрай складна. Я думаю, що якщо ви подивитесь на мапу, то ви всі все самі зрозумієте. Так, у нас є великий. Що? Ні, кажи, закінчи фразу. Ну, намагаються вони охопити із півдня і півночі там. Ну, це очевидно навіть любій людині, яка розбирається в географії і трошки щось в житті понімає. Тому там дуже непросто, нашим бійцям дуже непросто. Я зрозумів, на що ти натякаєш. У нас великий сюжет, і нам його треба дивитися. Оце це місце наш побратим загинув, Ігор Завальнюк, ваш чоловік. Тато не так просто загинув. Він був воїном. Ще. Безперебійно йде стрілецький бій. Не хочуть вони вступатись. Як отой вірус, поки ти його не придушиш, не перебореш. Так вони самі не хочуть йти. Ми звикли жити хорошо. Ми повинні жити хорошо. Ми люди. Так щільно йде. Все нормально. 4-5-0. Зараз хлопці Соняха відпрацюють. Кинулись з будуна. Подивись, що там на активісті. По горію там сліва, ота бійничка їхня. ПКМ. Працюємо з ним. Тримаємо друзів. На відстані наших таких умовних друзів. А зараз погода, слава Богу, трошки роз'ясниться, хоч болота цього не буде. Зараз перебуваємо на Лисичанському напрямку, власне тут на передових позиціях Збройних сил України. І тут, поки ми перебуваємо, безперебійно йде стрілецький бій, тобто українські війська намагаються погасити якраз місця, звідки ведуть вогонь російські війська, ті ж в свою чергу теж обстрілюють українську армію. Тим часом погода якраз
А тут погіршилося, розкисли дороги, власне, сів туман. Тому, кажуть бійці, це ще доволі спокійна ситуація. І поки віз туди. Добре. Так, спокійно, не суетись. Дай. Ще. Починають працювати гнізда, і треба їх потушити. Присядь, не спіши. Спостереження при разі виявлення противника або роботи вогньової, кулеметні точки, працюють стрілкові там, то наша задача погасити по можливості. Так ми і працюємо. Ну і коли там на штурм пхаються, то зробити неможливість їм просунутися вперед на крок. Так і працюємо. Круглий, як кажуть, 24/7. А наскільки взагалі активно? Ну, тобто зараз ми стоїмо, відносно тиша. Це тиша, це дуже райська спокійно. Тиша. Це райська тиша. Да, на даний момент дуже тихо. Ну, 4-5 минут. З періодичністю, ну, так. Тут... Під вечір, тут ніч. Цілий день більше. Постійно йде. Бува такі трошки невеличкі перериви. А так, в основному, ранок, це з 3-ї до 7-ї, до 8-ї ранку. От таке більш активне. І вечором. Вечором теж десь от з 5-ї, ну і в принципі десь до 10-ї вечора таке потужно таке може бути. Це цукерки для наших ворогів. Є отакі постріли для РПГ. Шрапнель. Оце така саморобна робиться шрапнелька. Один постріл і дуже багато приємних моментів. Оце вже Дашка працює, ДШК. Працюють. Зараз тут тихо. Прямо. Приїжджайте, їде поспати, їде подихати свіжим повітрям, помісити багнюку. От. Ну і таке. Відчути чоловіка в себе адреналін, коли постріляєш з зброї. Отаке прилив тестостерону. Зразу такий чолов'яга такий стаєш. Туман сьогодні грає на руку, так? Та ну, сьогодні цілу ніч таке було. Хай Бог вели. Цей дощ, нічого не видно. І така стрільба йде постійно. То їх треба ж на місце класти. Звісно, тримати в тонусі. Да, воно не так, як хочеться. Так, міцнукало? Так. Я просто воду зробив. Там розстаюсь. Так, ми до кращого завжди готові. Просто треба буде, підемо,
вперед. А так ми повинні бути готові скрізь. Ми прийшли, обжили і пішли. Треба піти, підемо. Треба бути тут, будемо тут. Нам, ми готові. У нас така, така війнонька тут, що ми більше на себе відтягуємо і стримуємо ворога. Тому я так думаю, що ми тут будемо деякий час. А там уже будемо бачити. Та й ми чекаємо теж. Вони ж теж, наверное, чекають якогось морозу, якогось, щоб, може, якісь штурми робити. Бо коли плануються іми штурми, то вони підготовлюють, вони ж не глупі. Теж хочуть жити за наш рахунок. От. А ми їм не дамо. У них є своя перевага в кількості живої сили, будемо казати. Ну і понятно, що озброєння вони стараються приміняти. У нас приміняється, як кажуть, якістю, а не кількістю. Тому вони міняють постійно якусь тактику. Заходять інші на ротацію, зразу відчутно починають працювати більш професійно. Приходять, міняються якісь такі, вони менше стараються, навіть стріляти менше, обозначати себе. Тому по-різному буває. Саме головне одне, що не хочуть вони вступатись. От вони так, як у той вірус, поки ти його не придушиш, не перебориш, так вони самі не хочуть іти. Ми звикли жити хорошо. Ми повинні жити хорошо. Ми люди. Жити як нелюди нам або там, нам це не підходить. Мельком дивився в тому інтернеті, що там зараз теж це ж і з атомними станціями починають. Оце дуже хвилює, турбує. Бо місцеве населення, прості люди, діти, жінки. Чому вони повинні потерпати? Ну такі подло вони воюють. Подло. А подлість це не дуже хорошо. Воно їм відгукнеться потім. Бог на нашій стороні. Ми не йшли до них в гості. Тому так. Дай Боже пережити цю зиму важку, яка буде. А з весни, я думаю, буде перемога. А на то ми надіємося, що буде наша перемога. Вона буде наша перемога. Просто хочеться найскоріше, щоб менше хлопців пішло з життя. Тому, а діти молоді, хлопці молоді. Шкода, якщо не народяться ті покоління, тих діточок, які будуть будувати майбутнє. А хлопці, шкода. Шкода просто, ну, що їх життя обірвало, що не продовжиться рід. Скільки б людей народилося. Оце це місце, наш побратим загинув, Ігор Завальнюк. Саме сюди був прямий приход граду. І тут він у нас загинув. Співчуття всій його родині. Не можемо його не пам'ятати, дуже хороший був. Людина була золота. Шкода. Якщо бачите, знайте, ваш чоловік, тато не так просто загинув. Він був воїном.
Друзі, отакі прості люди перебувають на фронті, дуже розумні, дуже грамотна мова, дуже правильні переживання, і, на жаль, герої не вмирають тільки в наших думках, але вони вмирають в житті, тому давайте щодня о 9-й годині згадувати про те, якою ціною нам дається ота от перемога, яка буде колись, а вона буде, тому що інакше бути не може, історичні закони ніхто не відміняв, тому пам'ятайте просто про всіх і направляйте всю свою лють і ненависть до кацапів на донейти на Збройні Сили України. Це важливо. Це правда важливо, і ми вдячні кожному, хто сьогодні задонейтив на наш фонд на ЗСУ. Ну, так само вдячні на журналістські, але спочатку ЗСУ все-таки давайте. Так, тому що це правильно, і це єдиний вихід наш, сила в єдності. От. І головне – це люди, як казав той військовий в попередньому сюжеті від сухопутних військ. Тому давайте бути людьми, а не отими от обезьянами, які шукають євреїв в турбіні авіалайнера. Так, є нехороша інформація з Одеси, але це все попередньо. Моніторингові ресурси говорять, що було влучання ракет. Говорять про атаку на судоремонтний завод під Одесою. Ну, не знаю. А, нардеп Гончаренко. Ну, хто б ще. Це все поки буде перевірятися офіційних повідомлень. Як ви розумієте, ми дочекаємося згодом. Дай Бог, щоб обійшлося без жертв. Так, куди ми з тобою далі підемо? Ага. Так, там щось... Про волонтерів був мене. Да, я да, бачу. Ну, от бачите, нехороша інформація змінюється позитивними прикладами. Це якраз до моєї промови про єдність. І про те, що всі ми люди, і команда волонтерів на Донеччині, причому там не тільки українці, допомагає по селах ремонтувати будинки, ну там мінімальні ремонти, які можна зробити, перекрити дах, там що-то дірку в стіні заробити. Є сюжет про це. Осколки в комнате и везде. Там все надо, и потолки штукатурить, и много. И окна вставлять надо, или новые, или эти что-то латать, там осколками побито. I don't know why war now. I saw family, children cry, and my heart. Навряд ли, но надеюсь, что зима зависит, какая будет. Если теплая, хватит, если не холодная, то вряд ли. Дороже нету, пенсии у нас, что у меня 5000, что у нее 3000, богато не купишь. Ялом вкривалися, а вони, дай Бог їм здоров'я, пішли і зробили.
немає. Ще обіцяли білети привезти. Ну, всім як допомоги. А минулу зиму як зимували? Хай Бог милує. Боже, що вона тільки творить? А як її звуть? Красуня. Та оце по деревам лазе. Де який бугорок, де криша, де можна залізти, візді залізе. Це не казабандітка. Матеріалами, закупівлею інструмента і всім-цим. Потреба в цьому є велика. У людей її розбиває часто вікна, стелі. Про ці міста я взагалі мовчу, тому що все зруйноване. Роботи купа, треба допомагати, тим більше зима буде. Уже зовсім скоро треба нарощувати оберти і більше встигнути зробити до зими. На таких людях тримається, власне, все в Україні. Якщо не ми, то хто? Це так написано на гаслі БУР, організація, але, на щастя, у нас багато, багато подібних ініціатив. Мої друзі от минулого літа їздили, допомагали тут на Київщині розбирати завали. І такого ще багато, і людям потрібна допомога, тому що держава, на жаль, в повному обсязі не може забезпечити всім необхідним людей. Да, це так і є. Це так і є. Так, ну і ще трошки про людей. Там фотки є з Херсона. Куди приїхали волонтери з Харківщини. У місті стартував проєкт «Стіни культури», платформи «Культурні сили України». А в Херсоні також є укриття, ну, от як і в Дніпрі, не знаю, як в Києві, там обіцяли побудувати. Ну, у нас їх, правда, дуже багато, я навіть бачив інформацію, що в Дніпрі, ну, коротше, найбільше таких от тимчасових укриттів в громадських просторах. Ні, харків'яни розмальовують укриття портретами відомих українців. Це і Василь Стус, ви там на фото можете побачити, і Іван Франко, і Павло Загребельний. А також цитати. Над малюнками працювали харків'яни Данило Медведєв і Дмитро Шутренко. От, ну, як кажуть, за що ми воюємо? За нашу культуру. Тому от. Воно сіре, а так воно красивіше виглядає. Не знаю, на око просто миліше виходить. Хоча це укриття від обстрілів. Добре. В Києві поки що немає, але я думаю, що ну, тут же ж просто є підземні переходи. Ну, тут я маю на увазі громадських будинках. Ну, до речі, так. Треба враховувати географію і ландшафт кожного міста. Ну, просто, що коли ти їдеш в транспорті, то на кожній зупинці оголошують, що там зупинка така, то найближче укриття таке, то. Ну, за такою-то адресою. Тобто, або це дуже часто найближче укриття – підземний перехід, наприклад. Це вчора. Підземний перехід, знаєш, теж вчора були в одному великому магазині, там купували всякі речі, і тут лунає тривога, і говориться, там укриття, підземний перехід на перехресті отакої вулиці і отакої. Ти розумієш, що поки ти до цього, якщо ти в іншому кінці гіпермаркета, там хвилин 15, напевно, бігти до цього підземного переходу, і більше нічого нема. Така історія. Так, ми... От я не знаю, ми це будемо обговорювати чи ні наступне? Та як хочеш, то вже давай або да, або ні. Ого, як ти поставила питання рібром.
Ну, я думаю, що якщо почали А, то треба вже і Б починати. Ну, що вже, будемо, не будемо. Ми проанонсували глядачам, якось некрасиво. А також М і Т, да? На Львівщині напали на депутата цими вихідними, Миколу Тищенка. Ну, як напали? Дали в табло. Я не знаю, чи це означає, що напали. Він подав поліцію, потім написав, що, значить, цей... Він когось захищав, але, чесно кажучи, от він же досі є депутатом партії «Слуга народу». Ну, ну я просто не знаю, що він має далі вчудити, щоб його вже, ну, якось це, ну, воно ж пляма на вашому лиці «Слуги народу». Ну, це ж просто, я не знаю, зашквар за шкваром, і воно настільки дебільне, якщо чесно. Що я не розумію, що він, чого він досі депутат. От. А ти, на жаль, процедури... Він не цей. Він не є. Він обраний по мажоритарному округу. І що, його не можна позбавити депутатства? І він, значить, його звільнили з посади... заступника голови фракції, а він був на хвилиночку. Боже, я вже і забула, чесно кажучи, я вже так давно не цікавилася цими всіма історіями. Це новини з минулого життя. А, його виключили в січні з партії «Слуга народу», взагалі-то, через Таїланд. А, то... Оце ми з тобою, оце ми з тобою журналісти. Угу. Так на Радіо Свободі тоді теж журналісти, тому що це повідомлення від них. Може, його з фракції виключили? Ну, менше з тим. Ви просто коли наступного разу, коли у нас будуть вибори, там ми зараз не обговорюємо цю тему виборів про під час війни. От коли вже. Але залишається нардепом. Ну так, да, бо він же мажоритарник. А процедура відкликання нардепа по мажоритарному округу у нас така, що виконати її навіть багатьом громадським активістам, якщо от вони прибіжуть всі на цей округ і почнуть її, вона ніколи не закінчиться. Ну, ясно, понятно. Я до чого, що коли будуть наступні вибори, ви, ну, якось там, не знаю, дивіться, читайте, кого ви обираєте, тим більше на мажоритарному окрузі. Ну, історія про 19-й рік і все, що було під брендом «Слуга народу», це ми розуміємо, що воно проходило в будь-якому разі, але, ну, все-таки біографію читайте чи що, бо це ж там просто Велюр, якийсь... до речі, Велюр перейменували. У що? Ой, там цей англійською мовою ізумруд. Я там складне слово, я не пам'ятаю. Але інтер'єр той самий. Пшонка стайл, як було, так і є. Да, пшонка стайл, як було, так і є. Угу. Я зрозумів. Ну, от, я просто ходжу повз періодично. А, ясно. Не заходила, ні? Ні. Так, далі пішла рубрика «Новини з Бабанаріума». Бач, мене одразу виправляють. Не ізумруд, а смарагд. Смарагд, так. Так, ну зараз я вам покажу не смарагди. Це новини Білгородщини. Це самі білгородські пабліки пишуть, але вони якось так от пишуть навіть, ну, типу, незадоволені. Незадоволені вони, але без прямої критики. Там є фотки і відео, яке, в принципі, дублює фотки. От на білгородському пабліці пишуть, що от так стало в Валуйських лісах післявоєнних. Ну, не то, що я вас чимось здивую, просто зрозуміло, що російські військові, вони де живуть, там і сруть, але в даному випадку прикол в тому, що вони насрали у себе на Росії. От, тому якби така історія, це ще раз до того, що їх всіх треба виганяти, щоб вони срали тільки у себе на Росії. Ну або там бодалися, я не знаю, з махачкалінцями, з їхнім махачкалізмом. Да, це якесь місце розташування їх, і що вони після себе позалишали. Я ж кажу, я не думаю, що я вас здивував, ми цього вже
поїхали багато, але є нюанс, що це на Росії. Цікаво, чи вони замінували. Цікаво, чи вони замінували ліси свої. Цікаво, чи місцеві почнуть їх прибирати. Тому що, розміновувати. Ну так, да. Звісно, почнуть. Розміновувати. Що воно лежить. Це ж Путін должен убрати. Я не знаю, яка там логіка присутня. Так, ще одна історія, але вона нібито і новини з Бабанаріума, а нібито і наша. Тому що, друзі, історія така. З Кубані, можна фончиком можна показати це відео, там звука нема, здається, або прибери. Історія про єнота з Херсона, якого вкрали, ну я би сказав інше слово, але не буду, якого вкрали з Херсона, перевезли в Крим. А далі відбулась наступна історія, значить, це вони пишуть, тому російською. К сожалению, проект «Єнот з Херсона» заканчує свою життя обикновенним предательством. Проект «Єнот з Херсона». Да. Вони використовували єнота із Херсона, нашого єнота із Херсона, для закупівлі там електрогенераторів і ще якоїсь біди для армії окупанта. А потім з'явилися якісь люди, які ввели в оману утримувачів єнота із Херсона. І що вони зробили? Вони у русських вкрали єнота із Херсона. Мені його дуже шкода, але історія дуже показова. І, коротше, оці чуваки, вони там цілий блог вели, єноти з Херсона, написали, що, на жаль, все закінчилося, і ми сподіваємося, що єнот до нас колись повернеться. От така історія про росіянців. Але єнота, блін, шкода. Ну, там припускали, що, може, це українські спецслужби викрали єнота, і він з'явиться, значить, десь на українських теренах. Ну, це так, жартома. Ну, так, я прямо уявляю, як Буданов розробляє операцію по рятуванню єнота. Наступне інтерв'ю Буданова, і в нього єнот, да, ходить в кабінеті. Наступне інтерв'ю Буданова, його питають, а це ви врятували єнота із Херсона? Он такий, ну оце його характерний смішок. Клас. Так, 19-та хвилина. 19-та хвилина. 9:19. Друзі, чекаємо новин з Одеси, поки подробиць немає. Але тоді переходимо до рубрики Animal Nature. Хотіли вам показати, ну, верніше, я хотів, а Катя мене підтримує гарантовано, кішку Глорію. Це ота кішка з Бородянки, яку врятували. От, і вона зараз виглядає отаким чином. Набагато краще. Ой, киця Шафа, а спільнота Глорія, я все переплутав. Ну, її потім назвали, я так розумію, Шафкою, бо знайшли її в шафі. От, виглядає набагато краще, це прекрасно. І ще одна річ, це... Кіт з Андріївки Фенікс. Я думаю, ми, по-моєму, показували цю фотку. Це ще Глорія. Ой, Глорія, Шафа. Там наступне повідомлення. Кіт з Андріївки Фенікс, який, як ви розумієте, воскрес як Фенікс. Отак він виглядав під час звільнення бідося. І от уже... роздобрішав, так би мовити, бачите. Ну да. Зовсім інший кіт. Так що, я вам скажу, забирайте з притулків котів, собак, кого завгодно, піклуйтесь про них, тільки якщо ви відповідальні люди, тому що їх там дуже багато. Покажіть кокоса, поки він там сидить. Я знаю, що Влад просто це бачить. Кокос знайшовся на мусорнику, бачите, теж нічого так виглядає.
Краще, ніж з мусорника. Да, Кокос? Кіт. Як ця статуетка. Вуглика з Мурфом показувати не буду. У них, до речі, це переведення годинника, воно їх в оману вводить. Я їм кажу, дивіться, годинник перевели. Вам здається, що зараз 10-та, зараз тільки 9-та, треба ще годину чекати. І вони такі офігівші, коротше, сидять на кухні. Типа поражі. Бідні тварини. Ну нічого, вчора потрималися. Отримали порцію, зараз ми закінчимо. Закінчимо етер. Да, закінчимо етер і піду годувати. Ну, дивіться, там цей, у мене наостанок є хороше відео також, про там, де військовий роздумує на те, що для нього перемога. Жінка розбудить і скаже, давай вставай на роботу. Коли не буде повітряних тривог, коли діти будуть ходити до шкіл, до дитсадків, коли буде тихо, мирне небо. А колись воно буде. Тому, друзі, долучайтеся до всіх зборів, ще раз просимо вас, спонукаємо. Просто часто після того, як ми про це згадуємо, приходять якісь донейти на наш фонд на ЗСУ. Ви туди скидаєте кошти, ми їх передаємо військовим на ті потреби, які у них є. Коли у них є можливість, вони записують вам відео подяки. QR-код протягом етеру був біля Каті, тепер нема. Але в описі під відео, до речі, є номер карточки, кому зручніше. Це так теж працює. Працюють ці реквізити протягом 24/7, тобто протягом всього часу. Ті, хто дивляться в режимі запису етер в інших часових поясах, також долучайтесь, просимо долучатися. Біля мене зазвичай виникає QR-код для допомоги, для донейтів, вірніше, на проєкт Scraping.ua. Багато років ми існуємо для вас і заради вас, тому якщо є можливість, то будемо також вдячні. Що, на сьогодні все. Сподіваюся, що в Одесі обійдеться без жертв. Папа, бережіть себе, будьте чемними. До побачення. Так, ставайте патронами на Патреоні, точно, Влад, правильно. І на Баймі Кофі теж. Б.